Сьогодні героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання нашого народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, національну ідентичність і цінності. В етері Кременчуцькі новини. Про події дня уже за мить у нашій програмі. Від Молодіжного до Крюківського мосту через вулицю Героїв Маріуполя і першу міську лікарню імені Богаєвського. Це якщо коротко про новий маршрут тролейбусу, який сьогодні тестували. Під яким номером та коли він почне курсувати – дивіться далі. Потрібно їхати з пересадками або й взагалі йти до зупинки водоканал. Із запуском нового маршруту 18А+, це питання вирішиться. Особливо зручним він буде для пацієнтів першої міської лікарні імені Богаєвського та амбулаторії номер 4 на Молодіжному, оскільки маршрут проходить якраз біля цих медичних закладів. Маршрут запущено на прохання кременчужан, тому що дуже багато кременчужан похилого віку, особливо тих, які користуються послугами медичних закладів, зверталися щодо покращення роботи 18-го маршруту. Поспілкувалися з кременчужанами, побачили, що цей маршрут насправді потрібен. І готуємо зараз дороги, готуємо зараз зупинки для того, щоб на регулярній основі його запустити з 15 серпня. Новий маршрут випробували не лише спеціалісти, які контролюють технічні питання, але й пересічні кременчужани. Про зручність і доречність запуску тролейбусу 18А+, годі й говорити. Нам ще десь кілька місяців треба зробити дороги, повороти, все інше, щоб тролейбус нормально проїжджав. І я думаю, з 1 вересня поїдемо регулярно. Ми дивилися, здоров'я, ви там ділі. Ми дивилися новини, як ви хотіли запустити сюди маршрут. Уже давно треба. Добре, зробимо. А так он, що буде поворачувати, не мені треба пересаджуватися. Ні. Дякую велике. Важливо, що маршрут тролейбусу 18А+, трохи різниться від 18-ї маршрутки. А саме тим, що він не їде до дитячої лікарні. Детальніше можете бачити на екрані. А 18-й знаю, як їзде, а як 18А ще не знаю. Зараз будемо дивитися. Не так часто, але користуємося. І звідти, і назад буде дуже добре. Я думаю, що це. Дякуємо, мер. Отож, очікуємо запуску тролейбусу 18А+ за новим маршрутом перед початком навчального року, орієнтовно 15 серпня. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Компенсація за знищене майно, застосування англійської мови в Україні, перехід на норми ЄС у галузі виробництва пального. Про важливі законопроєкти, які ухвалили депутати Верховної Ради, наш наступний матеріал. Упродовж 2 днів у головній адміністративній будівлі країни ухвалили кілька важливих законопроєктів та постанов. Депутати Верховної Ради проголосували в першому читанні законопроєкт щодо порядку компенсації за знищене майно на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на Фейсбук-сторінці. Цей закон є дуже важливим для переселенців, які втратили своє житло. Адже він, зокрема, значно спрощує подання документів на компенсацію для громадян, чия нерухомість знаходиться у зоні бойових дій. Також народні обранці у 2-му читанні схвалили закон про застосування англійської мови в Україні. Він визначає англійську як одну з мов міжнародного спілкування в нашій державі. Передбачає, що англійською мають володіти певні категорії державних службовців. Що стосується громадян, то для них знання англійської не є обов'язковим, проте розкриває додаткові можливості, особливо для молоді. Як зазначає Юрій Шаповалов, у Верховній Раді прийняли і євроінтеграційний закон, який передбачає перехід на норми ЄС у галузі виробництва автомобільного пального, зокрема використання біоетанолу. Впровадження закону зменшить небезпечні викиди транспорту, стримуватиме ціни на пальне. Наостанок народні депутати ратифікували низку міждержавних угод, які покращують умови співпраці України з ЄС та іншими цивілізованими країнами. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Держава продовжує підтримувати підприємців-початківців, які прагнуть допомагати Україні на економічному фронті. Тож, уже незабаром стартує освітньо-грантова програма «Траєкторія», у рамках якої 50 переможців зможуть виграти по 100 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. Детальніше про це дізнаєтеся у наступному сюжеті. Вже незабаром стартує національна освітньо-грантова програма «Траєкторія», метою якої є надання підприємцям-початківцям базових знань, практичних порад та фінансової підтримки для започаткування і розвитку власної справи. Учасники програми очікують освітні вебінари зі створення бізнес-плану, онлайн-лекції від ветеранів-підприємців, індивідуальні консультації з експертами, а також групові заняття з психологом.
Участь у ній можуть узяти військові, ветерани, що мають статус учасника бойових дій, та другий з подружжя, тобто чоловік або дружина ветеранів чи військових, зокрема загиблих, зниклих безвісти та полонених. Національний проект «Траєкторія», ініційований мережами центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес» та мультимаркетів «Аврора», реалізується за підтримки Міністерства цифрової трансформації, Міністерства у справ ветеранів і Офісу з розвитку підприємства та експорту, за сприяння UNDP в Україні та уряду Швеції, Українського ветеранського фонду Мінветеранів. 50 переможців освітньо-грантової програми зможуть отримати фінансову підтримку у розмірі 100 тисяч гривень, аби покрити витрати на необхідне обладнання, меблі та техніку у пріоритетних напрямах виробництва, а саме у виготовленні кухонного інвентарю, металу для кухні, текстилю, іграшок, товарів з пластику та інші. Дізнатися більше деталей про проєкт та подати заявку на участь можна до 16 червня поточного року на офіційному сайті «Траєкторія Бізнес». Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини. Міністерство оборони України спільно з фондом Dignitas запускає проєкт з рекрутингу операторів-безпілотників. Про навчання та хто може до нього долучитися – уже за мить. Міністерство оборони України запускає проєкт з рекрутингу операторів-безпілотників. Партнером проєкту, який забезпечує підготовку та навчання операторів-безпілотників, виступає Victory Drones, команда фонду Dignitas за підтримки United Help Ukraine. Стати оператором може кожен бажаючий віком від 18 років. Достатньо звернутися в один із центрів рекрутингу, де допоможуть заповнити заявку і нададуть супровід всього процесу. Прийти та спробувати себе можна вже з повісткою про уточнення даних. На сьогодні, на старті цього проєкту, є можливість підготувати операторів на 4 різні типи дронів. Це FPV, це мультикоптери-розвідники, це ударні дрони і бомбери. Фактично мова йде саме для початку на оці види найбільш поширених дронів на передовій. Як повідомляє уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець, спочатку людина проходить курси онлайн. Якщо результат позитивний, переходить на інший етап, на якому спілкується з фахівцями Victory Drones, бере на себе зобов'язання після навчання потрапити в Збройні Сили. Проєкт Victory Drones проводитиме фахове багатоетапне безкоштовне навчання як онлайн, так і офлайн, яке триватиме місяць. На останньому етапі навчання кандидат розпочинає процес оформлення для проходження військової служби за контрактом у обраній військовій частині та направляється на проходження базової загальновійськової підготовки. Потім військовослужбовець офіційно підтверджує свої навички оператора БПЛА, отримує відповідний сертифікат та направляється для проходження служби до обраної військової частини за своїм фахом. Керівник підготовки Victory Drones Ігор Борохович зазначив, підготовка включатиме тактичну медицину, психологічну допомогу в стресових ситуаціях та саморегуляцію. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Комунальні структури міста продовжують свою роботу, аби забезпечити комфорт кременчужан. Сьогодні був оновлений один із світлофорних об'єктів міста. Деталі – далі в сюжеті. Стала робота світлофорів є запорукою безпечного руху у Кременчуці. Аби підтримувати зручні умови пересування як водіїв, так і пішоходів, міський голова Віталій Малецький акцентує на тому, щоб відповідні комунальні підприємства безупинно працювали. Сьогодні працівниками КП «Міськсвітло» було оновлено застарілий електрокабель, який забезпечує роботу світлофорів в районі зупинки Новоіванівська. Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з поточного ремонту світлофорного об'єкта на перекресті вулиці Київської та зупинки Новоіванівська. Проводимо роботи з монтажу кабелю, десь 120-130 метрів кабелю буде прокладено, він буде новий, надійний. Навіть тероризуючи нашу критичну інфраструктуру, рашистам не вдасться зламати нас та залишити без електрики. Адже комунальні служби, як України загалом, так і Кременчука, зокрема, роблять усе заради комфорту громадян. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцьких дзюдоїстів взяли участь у всеукраїнському турніру з дзюдо серед юнаків та дівчат. Додому юні спортсмени привезли 10 нагород. Подробиці змагань та враження учасників дивіться далі.
Вихідними у місті Золочі Львівської області відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат. 707 спортсменів з усієї України взяли участь у змаганнях. З Кременчука змагалися 38 спортсменів і попри високу конкуренцію здобули 10 призових місць. В загальному заліку в результаті змагань ми посіли 6-те місце, це, здається, з 25 або з 30 команд. Хотілося б більше перших місць, тому що у нас, виходить, Волошина Єва перше місце і ще хлопці були, які в фіналі, це Гусак Данил, це Малік Михайло. Могли теж поборотися, якби у нас було більше золота, то ми були б і в рейтингу трішки вище. Перше місце серед дівчат посіла Єва Волошина. Дівчина вже неодноразово брала участь у різних змаганнях та виборювала перші місця. Показувати такі результати Єві вдається завдяки наполегливим тренуванням та впевненості у своїй майстерності. Я була дуже щаслива, я йшла до цього. Ну, треба дуже старанно тренуватися, щоб займати перші місця, і я це зробила. Хлопцям з Кременчука вдалося вибороти 4 срібні медалі на всеукраїнському турнірі. Данил Гусак провів 5 сутичок, 4 з яких виграв. Хлопець поділився враженнями від змагань та зазначив, що своїм результатом задоволений. Спочатку я бросив на зацеп, а потім на підхват. Я посів друге місце. Змагання були, на мою думку, сильні, організація була сильна, багато дітей з різних областей. Також кременчуцькі спортсмени здобули ще 5 третіх місць. Таким результатом відзначились Ольга Момон, Кирило Сиченко, Гліб Барахтій, Івана Льошкін та Анна Бухарова. Було 5 сутичок, було такі важкі сутички. Сильні були ребята. Переміг 4 та одну програв. За рахунок утримання та розкіпу. Турнір був сильним, було багато тренерів, дітей, ну, учасників, та мені сподобалося. Було 5 сутичок, 4 виграв, 1 програв та вигравав за утримання. До змагань спортсменів підготували досвідчені тренери. Це Андрій Волошин, Микола Картошкін, Віталій Середа, Яна Сорока та Олександр Шуженко. Далі спортсмени будуть продовжувати тренуватися, аби показувати ще кращі результати. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Росія вбиває, руйнує, намагається знищити наше майбутнє. Але ми сильніші. Дякуємо всім, хто допомагає наблизити перемогу. Дякуємо Збройним силам України.